Американське ФБР висунуло звинувачення, що Манафорт вивів з України, йому заплатили за його послуги 75 мільйонів доларів. Уявіть на секунду цю космічну суму. За його послуги в Україні, партії регіонів, Януковичу, йому заплатили 75 мільйонів доларів. Ці гроші не з неба впали. Це гроші, вкрадені в українців. І тому перше завдання, яке має українська влада робити, вступити негайно в контакти з ФБР і докласти всіх зусиль, щоб повернути ці гроші в Україну. Згадайте, як заблокували 50 мільйонів доларів колишнього першого віце-прем'єра Арбузова в Прибалтиці, по сьогоднішній день немає. Згадайте сотні мільйонів доларів Лазаренко, Тимошенко виведені в офшори і заблоковані там. Ми роздаємо мільярди вкрадені з України, заблоковані там в офшорах, самі потім ходимо кредити просимо. Тому перше, що має робити українська влада, якщо вона, звичайно, не в змові, а я про це скажу далі, вона має докласти всіх зусиль, щоб повернути ці вкрадені 75 мільярдів Манафортом в Україну. І друге питання. А хто помагав Манафорту вкрасти ці гроші? Хто привів Манафорта в Україну? Я вам скажу, хто його привів. Сергій Льовочкін, глава адміністрації президента Януковича. Отже, він сообщник Манафорта разом із Бойком, Фірташ, Льовочкін. Він во всьому винуват, во всьому, що відбувається в мірі і в Україні. Не во всьому. Але багато в чому. Саме Льовочкін привів в Україну Манафорта. І разом із Фірташом Льовочкін і Бойко відповідають разом з Януковичем за те, що дали можливість украсти ці гроші. Чому Бойко і Льовочкін сьогодні перебувають у Верховній Раді? Чому Манафорт ходить... Тому що за них проголосували. Ні, тому що їх покриває влада. Тому що вони незаконно володіють Інтером, і Інтер впливає на громадську думку. Оце результати змови. І саме тому вони сидять під депутатською недоторканністю в парламенті, а Манафорт ходить на допити. Допити мав би ходити і Льовочкін, і Бойко. Чому Фірташ сидить у Відні, а Льовочкін і Бойко сидять в Верховній Раді? Це не риторичні питання. Це в мене питання до правоохоронних органів і питання до президента Порошенка. І я сподіваюся, що колись він відповість на ці питання. Тому я наполягаю на тому, щоб ці гроші, які виведені були з України на оплату послуг Манафорта, як корупційно вкрадені гроші, були повернуті до України. І спільники Манафорта в Україні так само за це відповідали. У нас є НАБУ. Ми їм платимо величезні гроші, хай беруть, розслідують, як Манафорт 75 мільйонів вивів з України. Стоїть ли нам, Україні, зараз влізати во внутрішні розборки американських політиків? Ні, питання не во внутрішніх. Ми когда-то вже влізли, якщо пам'ятаєте, во время виборів. Питання... Чим це закінчилося? Я з вами не згоден, це не внутрішні питання. Якби вони там в Америці в себе розбирались, хай розбираються. Але коли сотні мільйонів доларів були сплачені з України Манафорту, це вкрадені в українців гроші. Ми створювали НАБУ, антикорупційні органи для того, щоб вони боролись з корупцією. От вам чистої води корупція. Я вважаю, що НАБУ за заявами ФБР по Манафорту має негайно розпочати розслідування і встановити особи спільників Манафорта в Україні, які допомагали йому виводити десятки, сотні мільйонів доларів з України через офшори, через корупційні схеми і допомагали їм відмивати. Я переконаний, що це не внутрішньоамериканська справа, це українська справа. Тому що вкрадені в Україні гроші. І ті, хто вкрав, досі за це не відповідають.